останнє приготування, тепер можна рушати. У Дніпрі з фабрики Святого Миколая стартувала доставка подарунків. Розписані перші 8 маршрутів. У подарункових наборах – смаколики, іграшки, олівці та альбоми. Волонтери кажуть, враховували вік та стать дитини. Ми дуже сподіваємося, що дітям, по-перше, сподобається наш візит. По-друге, ми дуже сподіваємося, що діти приготували щось для Святого Миколая і покажуть щось, або віршик розкажуть, або якийсь танець нам покажуть. Першим, хто отримав подарунок від Святого Миколая – 11-річний Федір. Зізнається, чекав на гостинці від казкового дідуся з нетерпінням. А ти знаєш, хто такий Святий Миколай? Так. А можеш нам розказати? Це людина, яка була дуже відома у релігії, яка коли бачила взимку, що люди дуже сильно бідніють, вирішила зробити усім бідним дітям подарунок. І він проникав у дім і клав під подушку подарунок. У презенті зошити, ручки, настільна гра та цукерки. Подарунку зрадів. Так, мабуть, ви влучно вибрали ці подарунки, бо зошити дуже потрібні. Вони потрібні для того, щоб записувати свої враження, виявляти фантазію малюнками, карлюками. Приймає подарунки і 9-річна Софійка. Зустрічає помічників Миколая віршиком. Підготувала щось для Святого Миколая? Думаю, ми це послухаємо. Якщо любиш ти подарки, будь послушним цілий год. І подарок дуже сладкий під подушку принесет. Поздно ночі і без стука Миколай святой заглянет. І тихонько убаюкав свій сюрприз тобі оставить. Дівчинка любить розмальовки, тому зраділа, коли побачила набір для творчості. Спасибо вам большое. Тебе спасибо, до свидання. Сотня волонтерів розвозять подарунки дітям з багатодітних, малозабезпечених сімей, родин атовців і просто тим, хто чекає на диво. Планують це зробити до 20 грудня. Однак наразі на фабриці Миколая не вистачає водіїв і волонтерів. Ще наразі залишається неспакованими цілих 19 маршрутів. Тому ми запрошуємо все ще долучатися до нас і волонтерів, і водіїв з власними авто, для того, щоб кожна дитина, яка чекає на побічників Святого Миколая, у цьому році отримала свій подарунок і своє віро у диво. Щоб долучитися до доброї справи, достатньо набрати 096 933 4036. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».